Мене звати Зайтер Алекс. Я студент другого курсу стоматологічного факультету. З Новим роком, захисники! Ви наша опора, надія і віра. Ви ті, завдяки кому ми зараз можемо зібратися за столом у рідній Україні. Нам дуже вас не вистачає, але ми знаємо, ви вистоїте. У новому році ми обов'язково зустрінемося. Ми не випускатимемо вас з обіймів. Залишилося лише трохи почекати до перемоги. Бажаємо міцного здоров'я, незламної волі та впевненості у завтрашньому дні. Нехай кожен новий день буде кроком до великої перемоги. Дякуємо кожному солдату. Бажаємо Збройним силам України мужності, сили та витривалості. Нехай кожен воїн відчуває підтримку та вдячність народу. Ми віримо в вашу справедливу боротьбу та сподіваємося на мирне та світле майбутнє для нашої України. Зі святом, герої! Ви найкращі! Слава Україні! Слава нації! Слава кожному герою!